захворювання поширені дуже широко і можуть бути як проекцією симптоматики певного соматичного захворювання, так і самостійним патологічним процесом. Сучасне лікування – одна з найважливіших галузей медицини, і вона бурхливо розвивається як в теоретичному, так і в практичному напрямку. Відкриття лор-відділення Альтамедики у Вінниці стало визначною та важливою подією міста та області. Ми створювали цей центр, лор-центр, як центр такий сімейний, тому що тут можуть отримати допомогу пацієнти як і дорослі, так і діти. Для цього є всі необхідні фахівці у нас, це дитячі, дорослі, для цього є необхідна апаратура. Також ми пишаємося тим, що в нашому центрі є сконцентрований кабінет сурдолога, де можливо пройти обстеження і визначити вади слуху, починаючи у дітей з самого народження. Також при необхідності підібрати відповідний слуховий апарат. Ще таким напрямком новим нашої діяльності це є відкриття фонопедичної і фоніатричної служби, де люди з вадами голосу можуть пройти обстеження, а основне таке реабілітацію, лікування у відповідних фахівців. Лор-захворювання, що вражають вухо, ніс, горло, в разі неправильного або несвоєчасно розпочатого лікування, можуть мати згубні наслідки, які накладають обмеження на можливість людини вести повноцінне життя, спілкуватися, розвиватися. Завдяки найновішому, сучасному та професійному обладнанню, діагностика та лікування у лор-відділенні медичного центру «Альтамедика» знаходяться на вищому рівні. Медики запевняють, грамотне і своєчасне лікування лор-захворювань дозволяє повернути якість життя пацієнтів на колишній нормальний рівень, уникнути серйозних ускладнень і переходу в хронічну форму. Зараз, враховуючи, що лімфоглоткове кільце – це периферичні органи імунної системи, зразу не беруться до хірургічного лікування. А правильно підхід – це проведення консервативного лікування, так звана терапія ex-iuvantibus. І вважали колись, що мигдалики – це просто орган, який приносить тільки шкоду, коли в ньому гнійні пробки і так далі, і так далі. Гнійні пробки – це продукт життєдіяльності мигдалика. Так працює мигдалик. Це колись вважали, що це патологія. Це не патологія. Тому якраз ми в нашому центрі будемо займатися відновленням функції піднебінних мигдаликів, аденоїдних вегетацій. Тому що в сьогоднішньому розумінні тонзиліт – це стан з пригніченням функції мигдалики. І зразу за ножа не беруться. Якраз в цьому центрі розроблені методики і лікарі навчені. Ми так званий конвеєр лікувальних препаратів створюємо, тобто медичних маніпуляцій, коли один хворий, не прериваючись, сьогодні почав отримувати і кожен день отримує не одного лікаря, якщо там через день, через два, а кожний лікар робить свою маніпуляцію. Лікарі лор-відділення активно та на професійному рівні готувалися до відкриття медичного центру «Альтамедика». Медпрацівники постійно розробляють, впроваджують та вдосконалюють новітні методи діагностики та лікування лор-патології, хірургічне та консервативне лікування хронічних хвороб мигдаликів, оперативні втручання на носовій порожнині при хронічних захворюваннях вуха, пластика носової перетинки, вушних раковин тощо. Пацієнт сидиться в кабінку, йому одягаються наушники. И есть кнопочка ответа пациента, при помощи которой он фиксирует пороговое значение звука. Это затем доктором, то есть мной, отмечается на аудиометрическом бланке. И по форме кривой, и по порогу слуха мы можем оценить состояние слуха пациента. Аппараты есть внутриканальные, совсем маленькие, которые можно спрятать в слуховой проход и которые практически не видны. Это аппараты-невидимки, на сегодняшний день это очень актуально, особенно для работающих взрослых пациентов и также для детей, начиная с 10-летнего возраста, когда заканчивается формирование слухового прохода. Есть аппаратики заушные, которые надеваются на ушко, вставляются в слуховой проход. Відділення оснащене сучасною діагностичною апаратурою, яка дозволяє не лише робити обстеження, а й безболісно боротися із лор-захворюваннями. Ми можемо робити цю процедуру. Це промивання приносових порожнин методом переміщення рідини. В підгострому періоді, при хронічних процесах, воно дуже відновлює
функцію миготливого епітелію, функцію, яка захищає нашу слизову оболонку і сприяє евакуації в місту спорожнини носа і приносових порожнин і відновлює функцію співусть. Також ми тут проводимо зрошування, масаж піднебінних мигдаликів. Ми можемо тут проводити вливання в гортань при різних патологіях гортані для відновлення голосу, для зняття запалення і відновлення функції гортані. Можемо проводити різні малоінвазивні хірургічні втручання під місцевою анестезією по потребі хворих. Крім того, пацієнти лікуються у комфортних умовах європейського рівня. Палати медичного центру просторі та оснащені новітніми кріслами-трансформерами. У медичному центрі при лікуванні хвороб вуха, горла, носа застосовуються терапевтичні, фізіотерапевтичні, медикаментозні і оперативні хірургічні методи. Сучасна отоларингологія для лікування лор-захворювань дозволяє лікування малоінвазивних лазерних методів, а також методів естетичної хірургії. Это, собственно, уже второй физиотерапевтический кабинет в нашем центре. Объясняется это тем, что физиотерапевтические методы лечения они очень эффективны при заболеваниях лор-органов. Основная цель физиотерапии – оказать максимальный терапевтический эффект при минимальных повреждающих действиях на организм и побочных эффектах. Значит, применение методов физиотерапии дает возможность значительно сократить сроки лечения, значительно уменьшить фармакологическую нагрузку на организм человека, уменьшить количество рецидивов, побочных эффектов и даже проводить профилактику заболеваний лор-органов, так называемую физиопрофилактику. Значит, используются в нашем центре самые современные, самые доказанные эффективности методы и методики. Прежде всего, это, конечно, самое естественное, которое существует в природе, лечение, светолечение. Оно в нашем центре представлено в всех спектрах, начиная от ультрафиолетового и заканчивая самым современным видом светолечения лазерной терапии. У лор-відділенні медичного центру «Альтамедика» працюють досвідчені лікарі, які постійно підвищують свою кваліфікацію. Вони використовують тільки інноваційне обладнання, рекомендоване провідними клініками світу. Тому ви можете бути впевнені, що з якою б проблемою ви не звернулися, вам буде поставлено правильний діагноз і проведено відповідне лікування.